У аргентинській столиці Буенос-Айресі триває міжнародний фестиваль танго. Участь у ньому беруть як професійні танцівники, так і аматори. Загалом 4000 пар. Одні вчаться танцювати, інші дають майстер-класи. Коли люди танцюють танго, вони відкриваються емоційно. Тоді вони справжні. Саме тому так багато охочих опанувати цей стиль танцю. Для Аргентини танго не просто танець, а справжній символ країни. У 2009 році аргентинське танго навіть включили до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а місцеві демонструють танцювальні здібності чи не на кожному кроці. Я дуже люблю танцювати на вулицях Буенос-Айреса. Для мене це наче доторкнутися до небес. Танго народилося у бідних районах Буенос-Айреса наприкінці 19 століття. Загалом пристрасний танок полонив увесь світ. Щороку кілька сотень тисяч туристів відвідують Аргентину, аби навчитися танцювати справжнє танго.